Сльози, сум, біль. Івановецька громада провела в останню путь захисника України смуженицю Івана. Чин похорону та прощання відбувся у Свято-Михайлівській церкві. Ми вознесли сьогодні, наскільки могли, свої молитви із глибини нашого серця. Я закликаю нас усіх на протязі 40 днів в домашніх своїх молитвах, утренніх і молитвах, і вечірніх згадати воїна Івана. Сказати: Господи, упокой душу його, справедним, тому що він віддав саме дорогою за нас це своє життя, яке дарується раз людині. Військовослужбовець народився 1 липня 1980 року. Віддано та безстрашно обороняв кордони батьківщини. Чоловік у пам'яті рідних та знайомих назавжди залишиться веселим, усміхненим та готовим прийти на допомогу. Совісно, чесно, весело. Є дружина, син, мати тут живі. Файні похоплення. Виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Побєда Донецької області, внаслідок ворожого скиду із БПЛА 28 жовтня обірвалося життя бійця. Дуже важко всім рідним і близьким, сестри його з родиною, плем'янниці, дорогі вопискі браті і сестри, смерть – це є розлучення душеві тіла. Його смерть героїчна. Ми сьогодні, можучи цього всього подвига і не оцінювати, пройдуть дні, неділі, місяці, роки, коли ми осознаємо, наскільки це був великий подвиг, який він звершив заради нашої країни, заради нас із вами. Поділяємо біль втрати та в скорботі схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя. Висловлюємо співчуття рідним та друзям захисника, який віддано боронив Україну та наш спокій. Це втрата, біль від якої неможливо заглушити. Люди живуть, поки ми про них пам'ятаємо. Подвиги Івана Смужениці ніколи не будуть забуті.